Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Озкава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вас вітає зимовий синоптик ЕЦ з прогнозом погоди на 3 грудня. Дніпровський четвер характер має суворий і принциповий. Більше, ніж може, не обіцяє. Щедро відсипає вологості, атмосферного тиску і снігу. Сонця обласному центру погода не виділяє, і з температурою повітря теж по-скромному – від 0 до плюс 1, які будемо відчувати як мінус 2, мінус 5. Сніжитиме до 8 ранку, 1 мм снігу випаде точно. Перетинаємо холодні кордони обласного центру та прямуємо на південь. Марганець і Нікополь також у сонячних променях купатися не будуть. Зима поступово, але наполегливо заявляє про свої права. 1-3 градуси вище нуля відчувається як 1-3 градуси морозу. Вологість сягає 95%, тиск атмосфери тримається на високих показниках. Снігу не буде, замість нього зима звільняє комори від залишків осіннього дощу. Литиме вранці і ввечері до 8-ї і після 20-ї. Жовтим водам і Кривому Рогу команда приготуватися до туману. Особливої уваги погода вимагає від водіїв. Погана видимість почнеться проти ночі. Вранці 3 грудня проблем додає дощ, а при температурі 0 градусів надмірна волога перетворюється на молочне повітря і тонкий шар льоду. Ситуація небезпечна, вкотре повторю – будьте обережні. Температура повітря від 0 до 3 із плюсом, але відчувається як мінус 1, мінус 4. Кам'янське, Новомосковський, Павлоград. Вас природа 3 грудня щедро наділяє снігом. Він почнеться зранку, з перервами обіцяє сипати до обіду, а потім відновитися ввечері. Дуже туманно у першій половині дня. Це результат взаємин високої вологості – 94% і низької температури. Від 0 до плюс 1 буде відчуватися як мінус 2, мінус 4. Завершує зимову картину незатишний східний вітер з поривами до 10 метрів за секунду. 3 грудня – Міжнародний день підтримки людей з інвалідністю. Всесвітня організація охорони здоров'я нарахувала, що приблизно 15% людей на планеті мають якісь вади здоров'я, які приводять до інвалідності. Буваючи за кордоном, ми дивуємось, як багато там осіб на милицях, возиках і ходунках. Зі слуховими апаратами чи білими тростинами. Невже у благополучному суспільстві їх більше, ніж у нас? Ні. Їх скрізь однаково. Просто десь вони мають рівні з усіма умови для життя. Мріємо про те, щоб так стало в Україні. Що особистого ви можете зробити? Ну, хоча б не займати на парковці місце, призначене для особливого транспорту. З вами був Синоптик ЕТ. Будьте здорові та милосердні! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!